Отримав спеціальний рецепт від сімейного лікаря. Знайшов аптеку з наліпкою «Урядова програма. Доступні ліки» та пішов на безкоштовні закупи. Таку систему передбачає програма уряду, яка розроблена та запущена в дію з 1 квітня. Мають право отримати ліки безкоштовно чи то з частковою доплатою хворі на цукровий діабет другої групи, астматики та люди з серцево-судинними захворюваннями, як от, до прикладу, пан Микола. Со стажем діабетик з жіною місці, мені 80 лет, от, жені 78. Поэтому мы вот получаем эти лики. Диабетиков там все в порядке. А вот по сердечно-сосудистых заболеваний, вы понимаете, что в таком возрасте букет. Чоловік розповідає, заощадити можна, однак, каже, останнім часом деякі препарати в аптеках відсутні, особливо, що стосується сердечних. Свого часу програму «Доступні ліки» ініціювали в уряді депутати радикальної партії. Проект запустили в дію, та чи користуються жителі області програмою. Разом з представницею радикалів Закарпатті йдемо дізнаватись. У руках у пані Надії повний перелік аптек учасників програми в Ужгороді, а також повний перелік ліків, які мають видавати безкоштовно. В першу чергу звертаємось до аптекарів. Ви можете переглянути цей реєстр і сказати, чи є вони у вас наявності? І взагалі, на даний момент, взагалі, як реалізовується ця програма? Багато людей звертаються? Багато, так. Да. І правильно виписують ці рецепти? У першій аптеці не було тільки двох препаратів. В загальному, кажуть фармацевти, жителі звертаються. Проблем з виконанням програми не було. Рухаємось далі. Тут частина медикаментів відсутня, аптекарі кажуть, немає у виробництві. Ідемо в інші аптеки. Ситуація така ж. Фармацевти на камеру говорити відмовляються, однак поза камерою розповідають, проблема є, виробники не справляються. За трьохмісячний період навіть ні одного, ну, нам не дають ні одної упаковочки. Ну, а чим це пов'язано? Пояснень немає. Я або вони заблокували постачання на оптовики, бо тому що вони, оптовики, також не мають ні одної упаковки. Ми всі зусилля, які тільки, який перелік можна. І з цього переліка на оптовиках це немає практично 80 препаратів. Якщо, наприклад, вирошпірон, який йшов безплатно, його немає. Уже немає третій місяць. Там, якщо запустити. А ви пишете якісь листи? Звичайно. Аптекарі кажуть, ліки за рецептами відпускають, однак якщо їх немає, то що робити? Жителі знають, окремі задоволені. Інші кажуть, потрібен більш широкий спектр медикаментів. Основна претензія до виробників з боку аптекарів, а також до уряду, який запровадив цю програму, але не забезпечує її ефективну реалізацію. Ми плануємо перевірити всі аптеки, їх є в Ужгороді більше 30. У соціальних мережах теж організували відповідне опитування по темі. Більшість жителів області незадоволені втіленням програми «Доступні ліки». Ось один із них. Віталій Матьока проживає у Великоберезнянському районі. У свої молоді роки чоловік має цілий букет хвороб. Пережив розширений інфаркт, далі через згущення крові залишився без ніг. Щодня чоловік п'є ліки для розрідження крові, пониження тиску та інші необхідні для життя медикаменти. У місяць чоловік витрачає майже 1000 гривень на ліки, а два рази на рік проходить профілактичне лікування. Має право бути учасником програми «Доступні ліки», однак після кількох спроб купити ліки за знижкою розчарувався. Серцево-судинне захворювання фактично підлягає під цю програму. Я запитався, чи є ті препарати, які мені потрібні. Ні, нема у нас. О, нема так. Що я зроблю? Перевіримо серед списку ліків повний перелік медикаментів, які задіяні у програмі. Віталій читає, майже три із списку – це ліки, які йому потрібні. Він більш покращений, а состав – це є клопідори. Це... Тобто цього препарату не було в аптеці? Сказали, що нема таких препаратів по цій програмі. Віталій каже, його обманули, адже препарат у переліку є. І він намагався купити ліки у районі. У самому Великому Березному ліками аптеки забезпечені на 100%, розповідає кардіолог районної лікарні. У нас програма розрахована до кінця року. Ми цей план виконуємо і непогано. Наш район справляється, так що є перечень всіх районів, ми на нормальному місці стоїмо. В департаменті охорони здоров'я Закарпаття розповідають, Березнянський та Перечинський райони по програмі в області лідери, тут виписують найбільше рецептів, чого не скажеш, до прикладу, про Мукачево та Берегово. Чиновники іронізують, тут жителі, певно ж, більш забезпечені, але в цілому програма виконується, хоч у перші місяці її впровадження Закарпатська область була в аутсайдерах. По великому рахунку, в нас немає жодного району і міста області, де би не було аптечних закладів.
Якщо говорити конкретно по реалізації доступних ліків, то медики кажуть, проект соціальний. В області вже використано 3 мільйони гривень на відшкодування коштів. В загальному на область передбачено 16 мільйонів. Наразі виписано 100 тисяч рецептів, якими скористалися 55 тисяч пацієнтів. Середня вартість рецепту складає близько 40 гривень. Про проблеми, що стосуються відсутності медикаментів, знають. Кажуть, неодноразово зверталися з офіційними листами у Кабмін до постачальників. Там обіцяють, що згодом ситуація покращиться. Об'єми продаж цих медикаментів збільшилися в десятки разів в межах, коли почала працювати ця державна програма. Тобто виробники ліків не були готові. На сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я запевнило, що до кінця цього місяця практично ця вся дефектура пообіцяно, що вона буде ліквідована. Тобто на ринку України з'явиться повний арсенал медикаментів, які підпадають під відшкодування. І друге, напевно, ви так само поінформовані, що зараз протягом липня місяця переглядаються і референтні ціни. Не виключено і те, що вже незабаром список медикаментів буде розширено, а це якраз те, чого так хочуть жителі. Тим часом представники радикальної партії кажуть, більше 8 місяців тому Олег Ляшко ініціював запровадження програми. Однак програма потребує не тільки виконання де-юро, а й де-факто. Тому зараз інспектують аптеки, опитують та інформують жителів, пишуть запити чиновникам. На меті дослідити конкретний стан справ. А загальні висновки та конкретні пропозиції представники радикальної партії згодом представлять уряду. Варто додати, у списку представлено більше 150 найменувань ліків. Задіяно до виконання більше 100 аптек. І мова йде про чималу суму грошей. Для реалізації програми виділено 750 мільйонів, які передбачені для хворих і мають бути витрачені за цільовим призначенням.